Як президент та Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, я прийняв рішення про зміну дати відзначання професійного свята прикордонників. Підписав указ про встановлення Дня прикордонника 30 квітня на честь сторіччя нашої прикордонної служби. Це свято має нарешті стати співзвучним з реальними історичними подіями саме в Україні. А сучасна Україна є історичною спадкоємницею Української Народної Республіки та Гетьманської держави.